Ви знаєте, дуже приємно, що сьогодні співпало, якраз, що ми відкрили саме оцю футбольну площадку, так, футбольне поле, коли сьогодні грає наша команда «Буковина». Наскільки потрібно було, якщо тут було перше поставлено футбольне покриття штучне в 2006 році? 7 років зіграли більше 30 тисяч матчів. Ну, ви, я думаю, що можете уявити, і хто любить футбол, хто тут хоч раз грав на цьому полі, вже бачив, в якому воно було стані. Воно вже можна було щось собі пошкодити. В 2005 році було на Олімпії установлено, і наприкінці 2012 року ми поміняли на Олімпії штучне покриття, а вже сьогодні, ви бачите, відкриття цього штучного поля ми поміняли. 7 років пройшло, потрачено 280 тисяч гривень. Дуже приємно, що підтримали мене в цьому напрямку депутати міської ради, тому що це кошти бюджетні, кошти, які все ж таки міська рада знайшла, заробила додатковою орендою, додатковими своїми послугами, які надають комунальні підприємства. Це все кошти, які вдається заробляти міській раді, і ми бачимо, куди вони спрямовані. Багато людей, яким це не потрібно, які були проти, але це потрібно, знаєте, в першу чергу це потрібно от цим дітям, які займаються спортом, і людям, які люблять спорт. Так що, що потрібно зробити? Потрібно зробити дуже багато. І зараз ведуться переговори з Федерацією футболу України. Ну, поки що, я б сказав, це рішення обкома Федерації футболу України, що буде все ж таки в 2014 році виділено біля мільйона євро на будівництво футбольного поля на вулиці Головні, там де електронмаш, то пам'ятає, це буде таке, буде зроблене футбольне поле і футбольне приміщення, там де будуть роздягальні, душові, ну і всі комунікації, які потрібні. Я все ж таки сподіваюся, що в 2014 році вдасться нам все-таки втілити в життя, ну, от таку ідею і таке рішення Федерації футболу України. Якщо щось не зміниться, якщо щось не поміняється. Так, ну, око милується, тому що все воно нове. Ми встановили спортивний майданчик тут з синтетичним покриттям у 2006 році. Покриття прослужило 7 років, якраз от влітку 7 років, і на ньому проведено біля 30 тисяч змагань, тренувальних змагань, тренувань і різноманітних змагань. Тому воно вийшло повністю із ладу. І за кошти бюджету міста встановлено нове синтетичне покриття. Вартість нового синтетичного покриття складає 280 тисяч гривень. Ви, мабуть, пам'ятаєте, що в минулому році ми також за кошти міського бюджету оновили майданчик на ФОКу «Олімпія», який був встановлений на рік раніше, ніж тут на стадіоні «Буковина». І в цьому році обновили цей майданчик. Надіємося, що в наступному році ми побудуємо велике поле з допомогою Федерації футболу України. Майданчик спортивний. Починаємо. Так може так? Рівно 7 років. На ньому двоє, хто тримайте, щоб ми тримаємо всі разом. Давай, ви теж тримаємо. Давай, ми так. Ні, тримайте. Так, тримаємо. І вперед, все, заходим, давай. Забігайте. Все, вперед. Кажу, щоб ви, значить, у 2005 році було поставлено. А ти що знімаєш? Я теж хотів би стати у майбутньому футболістом. А на цьому майданчику ти часто граєш футбол? Ну, можна сказати, що так. А як він тобі? От зараз його оновили. Подобається? От поділися враженнями. Ну, дуже подобається. Новий газон поставили і якби бачу. Якби, можна сказати, відремонтували лавочки, бо вони були колись поломані. Я займаюся футболом вже 5 років. Дуже гарне поле. Дякуємо Віталію Михайлісину. Вже 2 в Чернівцях є.
дуже гарні, хороші полі. А чому тобі подобається саме футбол? Знаєте, тому що це така якби морська гра, грають хлопці в неї. А що ти, ким хочеш бути в майбутньому, футболістом? Футболістом мрію стати, грати в Донецькому Шахтарі.